Добрий вечір, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада, що ви знову разом з нами. Привіт, малята. Здоровенькі були, малята. Мяу. Кіцику, Юлю, а я бачу, ви такі щасливі, задоволені. Розкажіть нам, чим ви сьогодні займалися? Ну, а як же не бути нам щасливими, якщо сьогодні такий веселий, привеселий, чудовий день. Таке сонечко, я цілий день гуляв по парку, а потім я їв пиріг, який мені приготувала мама. От тому я такий і щасливий. Мяу. Я теж гуляла і по дорозі побачила такі фіолетові квіточки. Вони такі гарні, і незважаючи на свій розмір, такі пахучі, але я не знаю, що це за квіточки. Маленькі фіолетові? Да. І я навіть не знаю, що воно за квіточки, а? Цікаво, що воно таке? Мені щось нічого не лізе в голову, а? Кицику, ну знов ти за своє. Ну як це можна лізти в голову? Я розумію, якийсь жучок лізе по голові, а це в голову лізти. Ну, Юлі, це знову ж таки тільки вислів. Наш кицик просто дуже багато читає і запам'ятовує різні цікаві вислови і словечка, а потім їх використовує. У народі ж говорять, не лізе в голову, коли людина довго не може щось згадати. От і все. Саме так. Я дуже багато всього читаю і багато всього знаю. А ти знаєш, Юлю, я придумав. Я мабуть знаю, що це за квіти. Це ти знайшла якийсь новий вид квітів, а? Ти знайшла нові квіти, таких ще ніхто ніколи не бачив, а? Ти ж першовідкриватель. Можливо, навіть ці квіти прилетіли до нас з іншої планети. Мяу. І ти можеш їх назвати сама, як захочеш, а? Зупинися, кицьку. Але якби це моя бабуся завела квіти, я б не здивувалася, бо вона так любить їх сажати. Ну, то що ж це за квіти? Ми так і не знаємо, що це за квіти, а? От маленькі, духмяні, фіолетовенькі, та ще й ростуть кубками. Я, здається, здогадуюся, що це за квіти. Ну? Що? Це, мої друзі, фіалки. Що? Фіалки? І дійсно фіалки. Як це я сам не здогадався. Вони ж такі фіолетові, а? Такі маленькі. І називаються фіалки, тому що вони фіолетові, а? Правильно, а? Правильно, кицику. І фіалки до нас примандрували аж з далекої південної Африки. Там їхня батьківщина. Уявляєш? Нічого собі, з Африки. Я думав, в Африці тільки пісок, а там ще й фіалки ростуть, а? Так, там є гори, на яких росте дуже багато рідкісних рослин. Серед них і наші фіалки. Але вони є не лише фіолетового кольору. Завдяки людині зараз фіалки є і рожевого кольору, і білого кольору, і червоного кольору. І навіть такі, які є двокольоровими, тому що їхні пелюстки різнобарвні. А мені от цікаво, а як по-научному називають фіалки, а? Науковці називають фіалку симполія. Що? Симполія? якась симфонія нібито получається. Бачиш, дуже милозвучну назву їм дали. Кицику, а давай послухаємо Віку, може вона щось знає про квітки? Про квіти? Вона так багато вже розповіла. І що, ще щось знаєш, а? Про квіти? Звичайно, про фіалки я можу розповісти вам дуже багато. Ух ти! Їх шанували ще давні греки і римляни, прикрашаючи свої будівлі і навіть статуї богів. А також їх звеличували французи. Вони їх часто використовували як подарунок, а також на свої щорічні поетичні турніри головною нагородою була в них саме золота фіалка. Ух ти! Крім цього, фіалки ще застосовують у медицині та в парфумах. Що? А це вона така корисна, а? Так, уявляєте? Така маленька, а така корисна, а? На вигляд собі квітка, та й квітка, а стільки в неї радості. А ще в деяких народів вона вважалася священною квіткою. І вони вважали, що вона приносить щастя і навіть може виконувати бажання. А я завжди думав, що чим більша квітка, тим вона корисніша. Виявляється, це не так? Ні, кицику, тут ти помиляєшся. А я знаю ще одну чарівну квітку, яка точно вміє здійснювати бажання. О. Давайте дізнаємось про неї, переглянувши мультик. Давай. Дивимось, цікаво, друзі. Цікаво, що? Ще одна квітка. Давайте, мяу. Що тобі потрібно, дівчинко?
Что случилось? Собака съела мои баранки. А, вон та собака. Это моя собака. Она очень любит баранки. Но я их тоже люблю. Хорошо, я тебе помогу. Баранок у меня нет. И денег тоже нет. Но зато растет у меня цветик-семицветик. Он все может. Этот цветок может исполнить все, что ты захочешь. Для этого надо только оторвать один из лепестков, бросить его и сказать: «Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели». Возьми. Спасибо. Пожалуйста. И не зевай больше по сторонам. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я только до 10 считать умею, а их вон сколько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну все правильно. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Вели, чтобы я была дома с баранками. Лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Вели, чтобы все игрушки на свете были мои. А я не хочу. Не хочу. Старый-старый-старый пень на скамейке целый день. Старый-старый-старый пень на скамейке целый день. Догоняй! Отдай книгу! Смотри, я сейчас ее разорву! Отдай книгу! Отдай, тебе говорят! Старый-старый-старый пень на скамейке целый день. Вредная девчонка! Thank you.
Витя! Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг. Возвращайся, сделав круг, лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы Витя был здоров. Ух ти, яка чарівна квітка, а? Виконує всі бажання. Оце б мені таку. Я б всього так багато набажав би. Кицику, тільки ти пообережніше з бажаннями, а то ще загальнуєш нам цілу планету мишей і сметанки. О, Юлю, а звідки ти знаєш? Я саме це й хотів загадати. Цілу планету сметани і мишей. Дуже надто, Кицику. О, дивіться, навіть наша скринька щось хоче додати. Угу. Вона ж теж чарівна. Що вона нам хотіла сказати? Так. Все добре переймай, а зла уникай. Угу. От бачиш, Кицику, навіть тут з мультику. Ти добру сторону переймай, а злого не бери краще. І не бери прикладу з тієї дівчинки. Вона то виправилася в кінці, але все одно до того вела себе дуже негарно. Дівчинка не знала, що загадати, але в кінці вона зробила правильний вибір. Правильно? Так, Кицику. Але вже пізній час. І нам, і нашим маленьким телеглядачам вже час відпочивати. Тому на добраніч, мої любі, солодких та казкових вам снів. На добраніч, малята, хороших вам снів. На добраніч, малеча, і хай збуваються всі ваші бажання. Мяу!